Рада вас вітати в стінах музею. Мене звати Тетяна Воєва. Я молодша наукова співробітниця в музеї, мистецтвознавиця, і сфера моїх зацікавлень лежить якраз у дослідженні мистецтва 20-го століття, як українського, так і світового. Сьогодні, взагалі, про лекторій два слова. Ми організували цей лекторій дивитись, слухати, оскільки, очевидно, з 24 лютого всі твори в нас зняті з постійної експозиції, але нам все одно хочеться, щоб і глядач трішки нагадав або дізнався про наші оригінальні твори, і також твори були представлені, виконали свою, можна сказати, функцію. Сьогодні будемо говорити про Олександра Архипенка, українського скульптора, який здобув світову славу. І, власне, в процесі лекції ми поговоримо, що в нього було українського, його відношення, його самоідентифікацію і так далі. Звичайно, про творчість, про твори і взагалі про його цікаве життя, як більшості художників. Почнемо з хронологічно спочатку. Спробуємо назбирати таку мозаїку дитячих вражень, оскільки він народився, Олександр Архипенко, в Києві. Дитячих, юнацьких вражень, що могло би в подальшому вплинути на його творчість. Народився він в родині, з одного боку, інженера, тато Порфирій Архипенко, і мами, тато мами був іконописець, тобто така творчо-технічна родина. Народився це корпус, зараз це університет Шевченка в Києві, тоді був університет Святого Володимира, і, власне, на території цього університету у флігелі народився Олександр Архипенко, оскільки тато там працював в лабораторії, багато здійснював винаходів і так далі, і хотів, власне, щоб хлопчик також займався інженерією, але доля склалась інакше, і Олександр біля 13 років впав з велосипеда, зламав ногу, і змушений був такий популярний сюжет, ми знаємо, Фріда Кало, як в ліжку почала малювати, так само Олександр Архипенко біля року був прикутий майже до ліжка, і дідусь йому приносив альбоми з репродукціями Мікеланджело. І ось це така була його перша зустріч зі світовим мистецтвом. І, власне, ось зображення останньої роботи Мікеланджело. Ми не знаємо конкретно, які він бачив в каталозі ті роботи і так далі, але знаємо, що він в спогадах своїх писав, що перемальовував, навіть трішки ліпив. І це дуже також вплинуло на його подальше бачення скульптури. Також на території університету в той час розміщувались ось ці або подібні скіфські баби. Тут до війни вони розміщувались біля історичного музею в Києві, наразі, напевно, вони заховані, але на території університету, знову ж таки, згадував Олександр, часто проходив біля цих баб, і цей образ, по-перше, жінки, оскільки в подальшому жінка буде основною такою темою його творчості. Скіфські баби надихали його, йому подобались і конічні форми цих баб, така якась містичність. І це також ще один пазлик до картини світу юного Олександра. В той час, наприкінці 19 століття, велись роботи у Софійському соборі і були знайдені під час ремонту мозаїки Софійського собору. І, власне, можливо, оскільки він жив в центрі, біля собору, і був частиною такого творчого середовища, він там бував, і, власне, можливо, саме колір вплинув на, знову ж таки, бачення Олександра, оскільки в його скульптурі, ми далі побачимо, є багато кольору, що було непритаманно тогочасному мистецтву скульптури. Хочу згадати про Сергія Святославського, який жив в Києві і приютив, можна сказати, Олександра, який, навчаючись у
художній школі. Зараз це Академія Бойчука, до речі, яка нещодавно постраждала. І в художній школі, навчаючись, він одразу навчався Миколи Поманенка, дуже гарних таких академічних викладачів. Проте він розумів, що це не його шлях, що це застаріла академічна система, не задовольняє його потреб у пошуках, його і його товаришів, тому що він вчився разом з Богмазовим, з Олександрою Екстер, з Бурлюком, і вони протестували проти тієї застарілої системи, і їх виключили з художнього училища. І, власне, такий вже старший, доволі старший художник Сергій Святославський організував для них школу в себе вдома для того, щоб їх там не забрали до армії, то були такі буремні часи чи щось інше, і трішки він врятував, можна сказати, молодих художників майбутнього авангарду. І на 2 роки до Москви їде Олександр Архипенко, там також не знаходиться. До речі, дуже рідке фото молодого Олександра Архипенка в мережі рідко можна зустріти. У нас у фондах є ця фотографія, фотокартка. Ось 2 роки проводить в Москві, там також бачить, що середовище не задовільняє його потреб, і переїжджає у 1908 році до Парижу. І, звичайно, до Парижу, тому що саме там, на початку 20 століття, була така мекка для художників, для молодих, старших, для тих, власне, хто хоче шукати чогось нового. І, власне, я люблю цю картинку, яка показує купу напрямків, впливів, це все середовище, де дуже важко знайти місце конкретному художнику. Наприклад, Архипенко, він казав, взагалі він писав в своїх спогадах, що говорити, вважав, що розмовляти про мистецтво – це марна справа, тому сьогодні так трішки з ним сперечаємось. Головне – робити, робити, робити. І дуже не любив, коли його дуже так конкретно зачисляють до якогось там до кубізму лише чи до дадаїзму і так далі. Він вважав себе шукачем і постійно здійснював певні експерименти. В Парижі він оселився на Монмартрі. Напевно, така відома історія про Монмартр, про то богемне життя, де жили тоді Модільяні, Пікассо, в такому будинку, який називався Вулик. Той район Монпарнас на той час ще був таким досить віддаленим від центру. Там було можна зняти недорого майстерні, і, власне, художники в тому вулику роїлися. Цаткін, Шагал, Малевич туди приїжджав, тобто багато-багато імен. Це була така тусівка художників. І, власне, чому я про це розповідаю, що Архипенко в Парижі також вступив до художньої школи, проте його вистачило на 2 тижні, і школою для нього стало саме це середовище. Розмови, зустрічі, кав'ярні, прогулянки, є багато легенд, спогадів. Дмитро Малянович Горбачов багато згадував про це, як він, як Архипенко, разом з Фернаном Леже гуляв Парижем. Фернан Леже грав на арфі, а Архипенко співав слов'янських, не знаю, можливо, українських пісень. Ось таке дуже гарне богемне життя. Але разом з тим, то карикатура на Олександра Архипенка в Парижі, разом з тим він університетом для нього умовно став Лувр та етнографічний музей в Парижі, тому що він там проводив годинами, вивчав скульптуру. І більше його цікавила архаїчна скульптура, оскільки на той час в Парижі був дуже популярний культ, був Родена. Власне, ось ми бачимо його роботи. Архипенко не зачарувався Роденом, хоча Роден також вніс, був таким новатором свого часу, кінця 19 століття. Але ми зараз подивимось на ці роботи, щоб потім розуміти, в чому відмінність, власне, робіт Архипенка. Роден, також як Архипенко, вже відділив, показав, що частина тіла також може бути витвором мистецтва. Роден також залишав необроблені матеріали, з яких наче виринали скульптури. Але все одно це дуже часто, майже завжди були літературні сюжети, міфологічні, історичні і так далі. Це дуже така була фізіологічність, детальне пропрацювання тіла. І, власне,
скульптура до Архипенка. Це був такий моноліт, який не співпрацював більше з повітрям, з простором, а наче його розтискав. Ось цей моноліт або бронза, або мармур, чи ще щось, був основним. І ми потім побачимо, що зробить Архипенко. Приїхав в 1908 році, а в 1907 році в Парижі був такий вибух, з чого почалось, можна сказати, з'явилась нова естетика. Була представлена робота віньонської дівиці Пабло Пікассо. Потім на певний час вона знову була захована, але власне початок такому кубізму був даний. І знову ж таки, Архипенко дуже не любив, коли зазначали, що він послідовник Пабло Пікассо, казав, що ні. Проте це знову ж таки один з пазликів, що відбувалось в Парижі, які були настрої, які були погляди художників і що взагалі представляли. Ця робота також дуже важлива для тогочасного тієї тусівки тогочасної. І, власне, Олександр Архипенко, побачивши це все, архаїчну скульптуру, з її лаконічністю, з її з відкиданням зайвих деталей, з такою монолітністю, можна сказати, він працює поки що з класичними матеріалами, але вносить свої... Є кілька відкриттів, які, власне, зробив Олександр Архипенко, і після нього йому завдячують скульптори, художники цим відкриттям, якими далі користувалися і Генрі Мур, і Джакометті, і інші скульптори. Вони про це згадують. А по-перше, це те, що я казала, коли в Рудена і раніше в скульптура це була така якась збита маса, хоча й дуже симпатична, то Архипенко впустив простір у скульптуру. І, власне, ми бачимо, що обличчя цієї жінки – це дірка, але він ось ці дірки зробив частиною скульптури. І коли ми дивимося на неї, то ми не бачимо, ми бачимо дірку, але ми розуміємо, що це обличчя. Це така як негативна відсутня форма, але яка є. І є такий цікавий спогад Олександра Архипенка з дитинства, що налаштувало його оптику на це, можливо. Його батьки купили дві вази, і він поставив їх поруч одна з одною, і між ними побачив третю вазу, ось цю форму, з яку утворювала пустка. І, власне, можливо, знову ж таки цей спогад допоміг йому зробити його відкриття в скульптурі. Так, отвори. Потім також важливим його відкриттям були увігненості. Якщо ми бачили в Родена і взагалі раніше скульптури, це завжди опуклості. Опуклості, які створюють ритм, там, емоцію, форму і так далі. У Архипенка він почав на стегнах, груди. Особливо часто він робив ці увігненості саме в таких жіночних формах. І знову ж таки, це дуже цікаво, оскільки ми розуміємо, що там мають бути груди, там є увігнутість, але це все одно сприймається стегна, ті увігненості все одно сприймаються як опуклості. Дуже цікавий візуальний ефект. І він часто, якщо його скульптури були гладенькі, він шукав правильне світло, це ще світло допомагало йому створювати форму. Ось такі цікаві речі. Так, зараз ми дійдемо до скульптури, я ще скажу. Тут кілька робіт я показую. Він, Олександр Архипенко, знову ж таки, маючи ось цей талант, ген інженерії від свого батька, був експериментатором. Його гаслом було шукати завжди. Тобто його роботи впізнавані, але вони дуже-дуже різнорідні, різних періодів. І навіть в один період він експериментував і створював різні роботи. Ось ця, наприклад, можливо, в Луврі. Це все здогадки, оскільки він писав, що Лувр для нього був такою школою. Можливо, він бачив роботи Рубенса, можливо, різні впливи. Можливо, африканські маски, можливо, ще щось. Блакитна танцівниця також така його показова робота. Тут вже ми бачимо в порівнянні 12-13 рік, але наскільки по-різному він працює з жіночими формами, з жіночим тілом.
І ця робота вже має більш такий салонний варіант, хоча це для нас зараз. Для нас зараз взагалі важко зрозуміти після того, що ми бачили і в сучасному мистецтві, і взагалі в візуальній культурі, наскільки це було, були новаторські твори. Але на той час, якщо відкинути все, що ми після того бачили, роботи Архипенка дійсно вражали аудиторію, як це часто буває, важко сприймала його роботи, були критичні відгуки, карикатури в пресі. Проте дуже важливим було те, для Архипенка, він потім це згадував, що про нього дуже схвально писав Гійом Аполінер, такий критик і захисник модерністів на початку ХХ століття. І, власне, ті, чия думка йому була важлива, все-таки визнавали його талант та геній. Знову ж таки, «Жінка» – це 9-й рік, дуже така скульптура, робота сама в собі. І знову ж таки, «Жінка». До «Жінки» він завжди звертається, дуже рідко є зображення чоловіка, і то в парі з «Жінкою» найчастіше. Танок, знову ж таки, тут дві фігури, але якщо обходити цю скульптуру або дивитись фотографії з різних боків, між цією парою такі абстрактні візерунки ми можемо побачити. Цей простір працює і в такій парній скульптурі. Боксери, знову ж таки, вважаються однією з найпоказовіших кубістичних робіт Олександра Архипенка, оскільки в нього не всі роботи кубістичні. І, власне, отвори у вігненості, і що він ще приніс скульптуру – це кубізм. Хоч його не можна називати художником, скульптором-кубістом виключно, але кубізм він привніс скульптуру, і що зробити досить важко, навіть деякі спеціалісти кажуть, що важче, ніж в живописі, як це зробив Брак з Пікассо, тому що це все-таки така якась форма, з якою важче працювати. «Жінка, що йде», також ми тут бачимо всі елементи, про які ми казали. І тулуб, який з обличчям, які утворюють пустки, і рух для нього також важливий був, як і для футуристів, рух, машина, той темп, який почав з'являтися на початку ХХ століття. Ось це все він почав вносити у скульптуру. Ну і кубізм. Це робота українського колекціонера Ігоря Воронова в мистецькому арсеналі виставлялася. «Крокуючий солдат». Я взяла цю роботу, щоб згадати, сказати щодо політичної ситуації. Олександр Архипенко ніколи не цікавився політикою. Першу світову війну він провів в Ніці, оскільки в нього там була після травми нога пошкоджена. Він завжди писав, що я відчуваю, що щось відбувається, бурі, ну, умовні війни, все, але найважливіше для нього було це мистецтво. І от політичної складової якоїсь немає його мистецтві. Єдине, що оцей «Крокуючий солдат», ми можемо його виділити. Знову ж таки, в порівнянні «Поцілунок Родена» і «Поцілунок Архипенка» ми, очевидно, бачимо різницю, наскільки Архипенко забирає все, на його думку, зайве, працює з матеріалом дуже чітко, забирає цю тілесність, але все одно це міметичне мистецтво, ми бачимо, що це дві постаті – чоловік і жінка. Стосовно того, чим він надихався, його робота «Мадонна в скелях». Треба краще придивитися, щоб зрозуміти, що це «Мадонна в скелях», яка тримає дитя. Таке теж досить, як саркофаг, як єгипетські скульптури. Ось, і «Мадонна» така досить, навіть як рубенсівська. Але я просто взяла картинку з «Мадонна в скелях» Леонардо да Вінчі, оскільки та робота на той час була в Луврі і також надихала багатьох художників. І цей сюжет навіть в нових виявах, проявах скульптури все одно використовувався. І в Архипенка це не часто буває, що він використовує якийсь сюжет.
Знакова робота «Карусель П'єро» ліворуч. Праворуч він не бачив цієї картинки, це вже пізніше. Але що важливо – колір. Четвертий елемент, який привніс Архипенко до скульптури – це колір яскравий і такий контрастний, оскільки він на той час вже було відомо, що ця грецька антична скульптура дуже вишукана, яку ми знаємо з білого мармуру, насправді була кольорова, і пізніше вже були дослідження, там, не реставрації, а приклади показували, як це могло бути дослідження. І ось Архипенко використовує колір в скульптурі. А це «Карусель П'єро» художників на Монмартрі. Взагалі в Парижі була улюблена, одна з улюблених розваг – ходити до цирку, вуличного цирку, де все те, що, про що я казала, все крутилося, було багато руху, каруселі крутилися, п'єро ходили, жонглери жонглювали і так далі. І ось цей рух, так само, як і рух потягів, транспорт і так далі, який почав з'являтися на початку ХХ століття, їх художників заворожували. І взагалі мотив п'єро в історії мистецтва такий досить популярний. І Архипенко створює цю скульптуру «Карусель П'єро» дерев'яну, де ми бачимо п'єро, це все поєднано, п'єро – голова, але вже тулуб – це карусель, який мав би крутитися, і там кулька жонглера, тобто все поєднує, все відчуття від того перебування в тому цирку, від того руху передає у цій роботі. Ну і стаття, там ми бачимо зображення роботи «Карусель П'єро» в одній зі статей про салон незалежних, в якому вони виставлялися, оскільки, звичайно, в академії цих художників, модерністів не виставляли. Як я казала, Першу світову війну він провів біля Ніци. Там він створює багато, він називав це скульптуру живопис, тобто він на дошку прикріпляв різні елементи, і це була, власне, як він і казав, скульптура живопис. Такого типу, знову ж таки, жінка. І в Ніці, крім того, що він займався творчістю, він змушений був і заробляти кошти. І відомий факт, що він створював на замовлення надгробні пам'ятники, і тому, можливо, там, якщо гуляти, можна прогулюватись біля робіт Олександра Архипенка, але тут такі вже були замовлення комерційні. Ну і, власне, рисунки, чого ми зібралися тут сьогодні. Рисунки також. Це були для Олександра Архипенка і замальовки для скульптур, але і самостійними окремими творами. В нашому музеї є, взагалі, хотіла сказати, що сьогодні представлено два оригінальних твори Олександра Архипенка, і це, звичайно, мало, але порівняно з тим, скільки є робіт Олександра Архипенка взагалі в Україні, це відсоток великий. Тому що в нас в музеї є 7 рисунків і одна літографія, і в Київському музеї національному є скульптури, і нещодавно щось до них прийшло, зараз не скажу. Ну, але це зовсім небагато, тобто можна порахувати на пальцях 4 рук. Ось, і ці рисунки надійшли до музею в 37-му році за кошти Союзу прихильників Національного музею у Львові. Ось, і тут можна подивитися ще це літографія, яка є в наших фондах. Тут характерний для Олександра Архипенка можна бачити такий подвійний штрих, то мерехтіння, яке він створює навколо форми. Зараз ми далі побачимо усі рисунки, і знову ж таки, як і в скульптурі, побачимо, наскільки це різні рисунки одного часу, проте постійні експерименти навіть в таких, як здавалось би, незначних творах. Це все жінки, жіночі тіла, різні матеріали, сангіна, різний штрих, різні композиції, жінка, що сидить. Це голова, можливо, це і замальовок скульптури, тому що дійсно він часто замальовував те, що буде створювати в подальшому. Це вже замальовки не наші, це пізнішого періоду, просто я хотіла показати, як він працював, як йшов до своєї ідеї.
І ці роботи він часто на своїх виставках також виставляв, як він його цей процес робочий, ці рисунки також показував. А важливою сторінкою для тоді 30-річного Олександра Архипенка була участь у Венеційській бієнале. Це був перший українець, який виставлявся у Венеції. Йому було надано окрему кімнату. Це була його ретроспектива, тобто дуже така поважна виставка. Але, на жаль, тоді це була Російська імперія. Він представляв Російську імперію в російському павільйоні. Проте, як ми зараз знаємо і часто про це пишуть, що цей павільйон був створений за кошти українського мецената Богдана Ханенка, іменем якого названий в Києві музей. Тому після розпаду Союзу цей павільйон, на жаль, перейшов до Росії, але в ньому у 20-му році була ретроспектива Олександра Архипенка. На ній він представляв багато творів, але основним твором був «Гондольєр», така як присвята Венеції, теж дуже вивірний, дуже чіткий кубістичний твір, скульптура, де, крім гондольєра, основою такою і буквально і в переносному сенсі є то весло гондольєра, за допомогою якого він розвозить людей каналами венеційськими. І теж згадала цікаво в спогадах його другої дружини. Вона описувала, що це надзвичайно була для нього подія. Він все життя згадував ту Венецію, і вже через 40 років, коли з нею поїхав до Венеції, він дуже засмутився, тому що його там вже не пізнавали, твори його були. Він хотів запропонувати на якусь чергову бієнале, його твори вже не брали, оскільки не розуміли, в нього вже було громадянство Америки Північної, але і він українець, тобто ідентифікацію не могли визначити, не приймав він більше участь у Венеційській бієнале, і що це такі в спогадах є, що це для нього болюче було, тому що от в 20-му році знову ж таки є легенди, як гондольєри викрикували його ім'я, оскільки були скандали і там кардинали піддавали анафемі його твори, оскільки казали, що він поплюшить сторони Боже тіло. І, звичайно, скандали створюють популярність. І 20-й рік для нього був тріумфальний у Венеції. А потім він приїхав, трішки пропущу, до Берліна, до Німеччини, оскільки в Парижі все-таки багато було критики, а в Німеччині трішки публіка була більш готова до експериментів. Там вже був і Баухаус, Кандинський працював, і багато також тогочасних відомих імен. І він там відкриває свою школу, починає заробляти і навчати учнів, і знайомиться з Ангелікою Шміц, скульпторкою, експресіоністкою, дуже гарною, за спогадами жінкою, дуже розумною, цікавою. Вона мала широке коло творчих друзів, батьків, тобто Архипенку дуже було комфортно в цьому середовищі. Проте, знову ж таки, вони відчували, що насуваються знову важкі часи, Європа була в кризі, і в 23-му році пара вирішує переїхати до Сполучених Штатів Америки. І, власне, ось на судні «Монголія», та вони переїжджають до Штатів. Він буде повертатися з дружиною, і не з дружиною, до Європи, проте вже оселиться в Штатах і отримує там громадянство. І щодо Берліну, там після їх від'їзду залишились його твори, і ті твори потрапили на виставку, сумно звісну, виставку 39-го року дегенеративного мистецтва, коли прийшли до влади Гітлер. Була така виставка, де показували, як не потрібно робити цих всіх модерністів. Дегенеративне мистецтво потрібно заховати. І, власне, Архипенко потрапив до тих списків. Але потім, після 48-го року, знову почав приїжджати, виставлятись. Тобто Німеччина гарно його приймала.
Так, відкривав школи і у Франції ще, і в Німеччині, і коли вони перебрались до Америки, також відкрив свою школу. Було багато учнів, його дуже любили як вчителя, він був такий неформальний, давав простір для творчої уяви. Ось, є багато таких світлин з його учнями, це одна з них. Щодо зв'язків з Україною, ніколи він не заперечував свого походження, завжди казав, що він з України, навіть коли отримав громадянство в Штатах, все одно підписував себе як от українець на певних документах, співпрацював з українською громадою, особливо в Сполучених Штатах, від них приймав багато замовлень, оскільки громада його умовно носила на руках, дуже любила Олександра Архипенка, оскільки їм було дуже приємно, що таке світове ім'я є українське. І та, замовляла громада йому пам'ятники, це пам'ятник Шевченкові, дуже не канонічний, і це дуже приємно, оскільки ми завжди звикли і раніше, і в радянські часи, і зараз наш Шевченко дуже такий стандартизований, а Архипенко створив дуже цікавого. А пророка Франка він створював, Володимира Великого, тобто українських героїв. В Сполучених Штатах він продовжував експериментувати і створив, навіть ось патент йому дали, такий винахід, як архіпентура. Ми знаємо, що, наприклад, знову ж таки, щодо руху, це століття руху, і футуристи намагались зобразити рух саме в живописі, якимись такими моментами живописними. А Архипенко пішов далі, він вніс рух безпосередньо в роботу. Тобто це він придумав такий механізм, як сучасний білборд, де кнопкою переключаються такі трикутні смужки, і відповідно на кожній смужці окреме зображення. Ось цей патент, потім він той патент десь загубив, тобто далі розвитку не набула ця архіпентура, як він її сам назвав, але такий факт існує про його інженерні здібності. Ось, і біля і у Вудстоку він відкрив літню школу, знову ж таки, з різними ангарами, він дуже любив працювати руками, його вже в спогадах друга дружина згадує, наскільки він любив те, що зараз популярно і модно там, переробляти матеріали, ці всі екоісторії, використовувати, знаходити якісь непотрібні речі, їх в скульптуру якось використовувати або в побут, тобто такий був дуже чоловік і художній, і дуже приземлистий, дуже любив працювати в землі, щось копати, будувати і так далі. І ось він у Востоку там працює, і це його друга дружина, він з нею знайомиться саме в тій школі. Вилетіло з голови, потім скажу, як її звати. Та, і вона вже буде з ним до кінця його життя. І, власне, напише цікаву книгу спогадів про художника. І вона трішки пише про його зв'язок з Україною. Її дідусь, вона американка, проте її дідусь також був одного віку з Архипенком і родом з України, здається, навіть з Києва. Ось, і вона пише про його зв'язки з українцями, як вони часто зустрічалися, як йому зробили, робили замовлення, як його любили, хоча пише, що він з ними спілкувався англійською мовою, чи через те, що при ній не хотів українською, чи не дуже і гарно йому вдавалося. Ось, але ось цю свою українськість він плекав. Хоча він сам писав, що про творчість, що неважливо, про ці національні моменти такі дуже делікатна тема, що не обов'язково писати, малювати якісь національні вбрання, місця чи далі, і так далі, що важливо те, що земля твоя тобі дала. І він писав, що якщо щось українське сонце і дало мені, і природа, і оточення, то це і проявилось в моїй скульптурі. Це не щось конкретне, а таке дуже ефемерне. Такими категоріями думав Архипенко. І
ще розкажу про важливу подію. 33-го року в Чикаго відбулася така потужна подія. Вона тривала біля 5 місяців. Це виставка прогресу. І на березі річки озера Мічиган були представлені павільйони багатьох країн. Я тут не знайшла України, але був представлений величезний павільйон український. 33-й рік – це коли в Україні якраз Голодомор, ті всі жахи. Там, до речі, збирали кошти на допомогу Україні. І Архипенко передав свою скульптуру для аукціону. І ось громада, діаспора Чикаго і взагалі Америки створила український павільйон. Це були запрошення. Ось він. Цей павільйон, там було представлено і народне мистецтво, різні художники, а Архипенку виділили цілий будинок, і він називався «Будинок Архипенка». Там він також свою ретроспективу представив, багато скульптур. Бачимо, що людяне місце, багато було відвідувачів. В пресі багато писали, тобто така була досить потужна подія. І на той час консул, чи як тоді правильно називався, Радянського Союзу, хотів заборонити будівництво цього павільйону, проте Штати не цікавили це, і це все відбулося. Україна так була масштабно представлена на цій виставці. І про неї говорили, там був і конкурс краси український, і багато чого цікавого. Це був бенкет на честь якраз відкриття цього будинку Архипенка. Його ми можемо бачити там за столиком з жінкою. Він розмовляє, повернувся до неї ліворуч. Таке гарне, пишне життя. Та каталог до цього будинку. І, власне, ось експозиція. Були різні скульптури, ми бачимо, там і були і кубістичні, і такі експресіоністичні, оформлені українськими рушниками. Але що для нас важливо, для нашої історії, це робота Ма Задума. Скульптура, було кілька таких скульптур, 4 жінки. І він писав, що Ма – це жінка, якій він присвятив ці 4 скульптури, присвячується кожній матері, кожному, хто закоханий і страждає від кохання, усім, хто творить у мистецтві та науці, кожному герою, кожному, хто заблукав в проблемах, кожному, хто відчуває, знає вічність і нескінченність. Ну, ще одна цитата, вже не буду вас цей, ну, а не буду вас занадто багато вам читати, але та, він таку віддавав пошану Ма як жінці, Ма як матері, духовній силі і так далі. Сьогодні, до речі, дуже актуально до сьогоднішнього дня. Ось, і ця Ма потрапила до нашого музею. Українська діаспора попросила його за невелику ціну продати скульптуру і писали листи і Ілларіону Свінцівському, тодішньому директору нашого музею, з пропозицією прийняти цю скульптуру. Ілларіон Свінцівський, звичайно, був радий. Там є листи, де вони обмінюються подяками. Ілларіон Свінцівський дякував, що буде така скульптура в музеї. Архипенко дякував, що він хотів, щоб на українській землі були його роботи. Ось, і таким чином оце вже вона перелетіла до музею. В 34-му році була виставка на сучасне мистецтво на Драгоманова. Якщо ви були там, до 24 лютого була діюча експозиція. Але в 34-му році це ще була експозиція в самому палаці. Було багато живописних творів, скульптура була одна, і ось Ма, вона так гарно була представлена. Не єдина копія була Ма, оскільки ось ця фотографія – це вже зі спогадів дружини другої Архипенка, і це в їх студії. Тобто ми розуміємо, що їх було кілька, скоріш за все. І там біленька скульптура – то робота вже цієї молодої дружини, теж присвячена матері і дитини. І дитині. Також у нашому музеї була робота «Жіноча голова» живописна. Є лише в такому чорно-білому варіанті, проте в 52-му році і скульптура, коли Ілларіона Свінцівського не було
у Львові, він по справах поїхав, було вилучено і скульптуру з спецхранів, такі були спецхрани, коли вже домінував соцреалізм, і весь авангард модернізму не дуже зовсім не вітався, і багато творів знищувалося. Була знищена ця скульптура, вона не залишилася лише на фотографії, і була знищена живописна робота. Графіку вдалося врятувати, оскільки вона десь була схована, ну, не схована, в папках між інших робіт, тобто на них не дуже звернули уваги, та й вони не є такі дуже провокативні, що, можливо, на них не звернули увагу, тому вони знищені, на щастя, не були. Ось остання робота Олександра Архипенка «Цар Соломон». Знову ж таки, після всіх своїх шукань, блукань, він повертається до кубізму. Також кілька варіантів цієї роботи були. І в меншому, і в більшому форматі це велика скульптура, вона знаходиться в Штатах, у Філадельфії, здається, так. І знову ж таки, на перший план виступає цей його славнозвісний кубізм у скульптурі. Це я вже наостанок залишила, люблю такі паралелі з історією мистецтва. Це всі його роботи, дуже різні. Ось цей сюжет «Оголена, що лежить», це ще з Джорджоне, Тіціан, Мане. Тобто багато художників використовували саме цю позу жінки, яка відпочиває. І, власне, Архипенко також до неї звертається. І я мала на увазі те, що все одно, навіть якщо модерністи і авангардисти відкидали все старе академічне, все одно ось ці прогулянки Лувром, вивчення історії мистецтва залишали слід в їх біографії творчості. І ось такі роботи ми можемо побачити безпосередньо в Олександра Архипенка. Просто на відміну вже від академізму, він цьому сюжету класичному шукає нових форм, нових втілень. Ось. Ну і Архипенко, який задумливо дивиться у вікно. Він більше не повертався до України, зустрічався з братом, у нього старший брат Євген був у Європі. Його запрошували в Київську академію працювати, проте йому було, можливо, не дуже цікаво, то вже здогадки, не знаю, не приїжджав він викладати. В Америці також здобув славу, проте постійно згадував і в своїй праці автобіографічній, і дружина його згадувала, що все одно він постійно повертався до тих часів, до того десятиліття Парижу, Німеччини, коли були здійснені його основні винаходи, коли та слава його гриміла. Оскільки в Штатах, так, він багато викладав, а в університетах, в нього була своя школа, він трішки виставлявся, проте він вже трішки був, можна сказати, не дуже актуальний, тому що якраз, напевно, ви знаєте, в Штатах з'явився абстрактний експресіонізм, Джексон Поллок, ті всі нові віяння, течії, поп-арт. Архипенко дуже від цього був далекий, це все йому було нецікаво, він залишався вірний своїм пошукам і трішки вже відійшов від такої популярної сцени, хоча виставки в Європі відбувалися, в Штатах відбувалися, але зеніт його слави все одно припав на той парижський період і німецький. Ось, можливо, є якісь питання, роздуми, не знаю. Та, звичайно. А з скульптури, з чого переважно говорити? Дерев'яні. І бронза. І бронза, і мармур, і, знову ж таки, ось ця інженерна складова, його пошуки завжди, він один з перших почав використовувати і пластик, він його підсвічував навіть трішки, використовував якісь знайдені матеріали, пізніше використовував якісь такі колажі, робив, міг там в скульптуру мушлів писати, ну, поєднував різні матеріали, тобто абсолютно різні були, дешеві, дорожчі, експерименти були постійні, і з матеріалами також, власне. А кольори, це були фарби, чи це були природні матеріали?
І фарб було багато. Чи ну, робив, напевно, що ні, такого факту я не знаю, як бойчукісти, напевно, ні, але фарбував скульптури так. І скульптуру живопис. Та. Я дуже погано запам'ятовую цифри. Я нещодавно знову переглядала, щоб просто щоб правильно сказати. 2 мільйони доларів, щось таке було. Але це саме роботи з того періоду, дуже його цінуються, роботи з раннього періоду, так. Я хотіла запитати, от була виставка НТШ, скульптура... Робота там живопис там був, ні? Так. Це бронзова скульптура жінка була, так? Ага, там була робота така живописна. Пара, чоловік і жінка, а скульптура була, та я побачила. Написано було про вашу колекцію. Так, ну так, значить, так. І ще варто розуміти, що він робив багато реплік. Тобто це, якщо, наприклад, робота, не означає, що вона одна єдина в своєму виконанні. Вона оригінальна, але це може бути репліка самого художника. Тому що, так, і також багато згадує його дружина, наскільки йому це було болюче питання, що він ось ті подібні роботи, які робив в Парижі, у літньому віці почав знову повторювати, тому що бачив, що попит є саме на ті роботи. Але видавав сертифікати оригіналу, те, що ця робота оригінальна, тобто якось цим працював, щоб не було багато підробок, тому що підробки теж були. Він це фіксував, знав, є листування з директорами музеїв, що його це теж питання трішки бентежило, підробки його робіт. Ви сказали, що досить мало робіт архітектурних в Україні. Угу. В Штатах багато, в Парижі є велика колекція, оскільки під час війни з Німеччини перевезли її в Тель-Авіві, є музей Архипенка. Ось, ну так, Європа, Штати і в Тель-Авіві є гарна збірка. А де похоронений Архипенка? Біля Нью-Йорку, я не знаю конкретно місце, там організовувала його похорон його друга дружина, дуже цікаво і смішно згадувала про похорон і знову ж таки про українськість, що українська громада прийшла на похорон, їй було важливо гарно попрощатися, так спокійно, ну, в них інші традиції прощання з... Українська громада прийшла дуже так потужно, наняла плакальщиць, які плакали, їй це не дуже подобалось, що вона писала, що у мене було таке враження, що вони хочуть собі присвоїти Архипенка вже і зараз. Ось, що вони там образились, що вона не заплатила за їх лімузини. Ну, от такі якісь речі, вони дуже живі, але вони показують справжність художника і того, що навколо нього відбувалося. А дітей не було, повністю був заглиблений в творчість. І наприкінці життя, знову ж таки, писала ця Френсіс Грей, ось який її звали, що він несподівано колись прийшов вже в останні роки життя і сказав, чи не хочеш ти дітей. І вони задумались, ну так у них і не склалося, проте в неї потім було троє дітей від різних чоловіків. Я чому це кажу, не тому що там хочу говорити про особисте життя, а про те, що вона була дуже така емансипована жінка, навіть на час знайомства з Архипенком, їй було 26, йому 70. Десь так. І батьки були проти, і та така британська Америка ще насідала, що так не можна, а вона була дуже своєю стійкою позицією, так все життя прожила з цими трьома дітьми. Чоловіків не було, вона їх вирощувала, одного назвала Олександр, і разом з ними опікується фондом Олександра Архипенка. Наче й нема дітей, а наче є. Ім'я Архипенка взагалі було заборонено, так. І вже десь 87-й рік були показані ці роботи в музеї, тобто аж в 87-му році. Але ось на 2 годинки винесли.